Сьогодні о 20-й. Я тебе говорив, не їж эту рибу. Кухня. Сеня! Скорую! Сень! О 20-й 25. Эдуард, здравствуйте. Світлофор. Эдуард, познакомьтесь, это Костя, мой муж. О 21-й. Володька, що ти мене позориш? Країна У. Ось хто зрубав головну 50-річну ялинку в центрі міста біля міськради. Запам'ятай, сьогодні о 20-й кухня, о 20-й 25 світлофор, о 21-й країна У на ТЕТ.